Коли ми думаємо, що мозок може виконувати багато завдань одночасно, він насправді просто перемикається між ними. І, судячи з всього, робить це так філігранно, що ми і не помічаємо цього переходу. Звідси маємо ефект ціни перемикання. Наприклад, ви пишете сценарій до відео. Приходить сповіщення на телефоні, читаєте повідомлення, відписуєте і повертаєтеся до роботи. Може здатися, ніби нічого такого.